У Гомельському медицинському університеті відбулося свято з нагоди Дня Незалежності Нігери. Яскравий концерт, народні традиції, щире віншування. Свідкою події стала Катерина Сапельникова. Національні пісні, танці Нігерії – сучасні хіти. Со сцени гучали настільки запальні мотиви, що глядачі не могли утриматися від танцю. Отказ свої творчі подарунки студентам з Нігери піднесли і представники інших країн, які навчаються у медицинському університеті. Нам подобається вчитися тут, тому що вот, тут більше практики, всі преподаватели нам дивляться і вот, перевіряють, як ми вчимося і все робити. Ну, нам дуже подобається, як вчитися тут. Зараз у Гомельському медицинському університеті навчається майже 600 студентів з 26 країн світу. Нігерія займає четверту позицію по кількості студентів. 63 чоловіки вивчають лічебну справу. Тісне співпрацьовництво з Нігерією почалося 5 років тому, і перші абітурієнти уже сьогодні випускники. Викладання ведеться частково на англійській мові, але на пошнім курсі руську мову розуміють практично всі. Нігерія, Індія, Шрі-Ланка, Білорусь, да? Все залежить від личності чоловіка, від студента. Насколько у него велика мотивация, желание получить вот эти профессиональные знания, навыки. Зависит только от него самого. Катерина Сапельникова, Михаил Рабков, телерадиокомпания «Гомель».